буряти сиділи за рулем, забирали нас з автоматами. Ми їм дали, тому що, ну, що ми могли зробити? Їх було 6 чоловік. Закінчили зачистку населеного пункту, взяли його під свій контроль. Ми цей автомобіль забрали, витягнули звідти для того, щоб в подальшому віддати для його власників. Пожалуйста. Все, дякую. Та все, успокойтесь, все нормально. Спасибо вам велике. Та нам за що? Сідайте, поїхали. Ваше, не ваше? Наше, це документи. Призвільнення населеного пункту Іванівка на одній з доріг асфальтних, які ведуть в сторону Іванівки. Стояв цей автомобіль. Ми, коли закінчили зачистку населеного пункту, взяли його під свій контроль, ми цей автомобіль забрали, витягнули звідти для того, щоб в подальшому віддати для його власника. Він був повністю побитий, як ви бачите, з буквами Z, розмальований, використовувався бурятами, військовослужбовцями Російської Федерації. Їздити вони не вміли, бо з двору не могли виїхати. Буряти сиділи за рулем, забирали нас з автоматами. Ми їм дали, тому що, ну, що ми могли зробити? Їх було 6 чоловік. Вони 2 травня нас забрали, а 5-го приїхали по запаску. У нас не було запаски. І більше я її не бачу. Коли населений пункт був взятий під наш контроль, я поставив задачу, мої військовослужбовці його прицепили тросом до машини та й доставили сюди в безпечне місце. На задніх колесах тягнули? Ми перезулись, там колеса були пробиті деякі. Ми її перезули і притягнулися. То я закривала, щоб не видно було, що та буква Z написана. Позакривала. Що, вам не подобається буква Z? Ні, не подобається. Допомогла Національна поліція України. Через них, через ВІН-код автомобіля, вони знайшли власницю, знайшли мобільний телефон, ми зв'язалися з нею, домовились про зустріч. Я хотіла подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям за те, що вони нам вернули машину, яку в нас забрали горки ще 2 травня. Да. Машину ми купили в ноябрі місяці. Купили у нас господарство, корови, свині, ну, слажували і купили. А 2 травня, коли вже були окупанти в нас, вони зайшли до нас, забрали її. У нас акумулятори не робили, тому що не було світу у нас ще з марта місяця, ні світу, ні газу, нічого не було. Вони забрали її і уїхали. Поїхали, а 5 травня приїхали. Приїхали по запаску, кажуть, колесо. Це, кажемо, у нас немає ні запасок, нічого. Вони уїхали. І 12 числа мая вони приїхали, машина в них була розбита, без ззаді, без дверей, без вся пошматана, нам надо. Ми нічого не могли їм сказати, їх було 6 чоловік з автоматами. Колеса підкачали, опять акумулятор поставили і забрали. Їздити вони практично не могли, там деякі могли. Вони ці машини розбивали, ганяли на них і практично все в селі забрали всіх. Спочатку забрали фермерів, потім вже у таких людей брали, а потім вже забирали «Жигулі», «Москвичі» і навіть мотоцикли. Навіть оці скутера і то забирали. У них все розбивалося, кончалося, закінчувалося. І оце вони. А потім з цією машиною що ви, як ви, і судьба далі склалася? А потім, коли вони були, це в нас 12 травня, я цей син запитав, каже, а ви не бачили случайно, бо ми боялися сказати, що ті самі приїжджають. Ми то понімали, що вони ті самі. А вони кажуть, да, між Івановкою і Ольгіном стоїть ця машина на трасі, якщо хочете, забирайте. Як можна було забрати, коли ще такі обстріли, та й взагалі ми їм не повірили, що вона знаходиться там, тому що ми з двору боялися вийти. Дай Боже хлопцям здоров'я і сили, і дай Боже всього самолучшого. Подзвонив і сказав, що є машина. Ми не повірили, чесно, спочатку ми були в шокі, а тепер от я дякую нашим хлопчикам, щоб вони були живі. Дай їм, Боже, все саме найкраще. Це щиро від серця і моєї сім'ї, і всіх наших українців.